З 300 ужгородських ліфтів 282 потребують заміни, а ціни за обслуговування підйомників незабаром зростуть. Ліфт, який нещодавно підпалили у багатоповерхівці на вулиці Минайській, досі не відновили. Бо модель застаріла, а відповідник знайти непросто. Новий підйомник коштуватиме колосальних грошей – близько мільйона гривень. З них 10% – з кишень мешканців. Якщо ж справою займається ОСББ, співфінансування складає 5%. Минулоріч у такий спосіб не замінили жодного ліфта, лише ремонтували. У 2016-му на поточний ремонт підприємство витратило 1 мільйон 250 тисяч гривень. Кажуть, через низький рівень оплати недостатньо коштів на утримування. Наразі борг населення підприємству складає 3,5 мільйони гривень. Попри погану платіжну дисципліну, вже у квітні прийдуть нові платіжки. Про це в ексклюзивному інтерв'ю нам повідомив директор КП «Ужгородліфт» Сергій Сорока. Зрости вона порядка десь на 68%. Розробили тариф відповідно до постанови Кабінету міністрів, розробили тариф побудинково. Тобто по кожному будинку окремо буде свій тариф. Саме менше – це 45 копійок, навіть десь зменшиться тариф. Це два будинки – Зеньковецька 3, Зеньковецька 7. А саме більше – до гривні 50 з квадратного метра.